А в Дніпропетровську створюють полк захисту міста. Його формують за принципом народного ополчення. У лави вступають ті, кому відмовили у військоматах або хто з різних причин не бажає служити у Національній гвардії. У полк захисту Дніпропетровська беруть усіх, незалежно від віку, статі чи професії. Уже на сьогодні до нього записалося понад 400 добровольців. Це чоловіки і жінки віком від 17 до 70 років. Вже протягом 10 днів для новобранців розпочнуться тренування на базі військових полігонів. Полк відбудовується на той момент, коли, не дай Боже, прийде час ще, і коли треба буде роздавати зброю, через цей полк буде пропущено практично все населення, бажаючи тримати зброю і захищати свою землю від окупанта. Я вирішив прийти і записатися, чувствую якусь опасність для нашого государства. Хотілося б, якби, зберегти город, сохранить территориальную целостность Украины.